Рематч. Грають вони. Перемагаєш ти. Друзі, усім привіт. Запрошуємо вас на хокей. А ми у Києві на ковзанці АТЕК. Українська хокейна ліга і протистояння столичного регіону Київської області. Київський Сокіл в синіх светрах приймає білоцерківський білий Барс. Шайбу контролюють. Віддає на партнера Мальотін. Зараз він на синій лінії. Отримує передачу у відповідь. Кидає в ближній кут. І шайба у воротах. 1-0. Сокіл реалізував більшість після ось цього швидкого розіграшу зайвого. Благий борт не закриває. Бабинець підставляє ключку. 1-1. Тепер Бородай пробував з зони вирватися. Ні, Міхнов не пускає. Відсинює. Блокується кидок. Бородай якраз відпрацював за свою втрату шайби. Качан. Бородай з незручною віддає. Ох, забивати потрібно. Ні. Кидання в середній зоні на користь білого Барса. На благого передачу він може супернику запропонувати боротьбу силову. Запропонував, поштовхався, шайба в атаці залишається. Так, Кучеру зараз дістається, через це і спалахує бійка, вилучення буде. Все-все, зараз вже арбітри втручаються. Ну, хоча там дісталося Кучеру, по-моєму, від ключки Грицюка якраз після того, як він зіштовхнувся із Гончаренком. Вставляє ключку Кучер. І зараз кидок по його воротах, ледь на дубль не награв у цій ситуації Савелій Мальотін. Мальотін першу шайбу закинув, граючи у більшості ступак із шайби. Знаходить своєю передачею Платонова. Кидає Платонов. Кучер випустив шайбу, але накрив її. І знову штовханина перед голкіпером білого Барсу. Робочі моменти. І шайба в воротах, 2-1. Забиває Сокіл все ж таки. І вдруге в цьому матчі він повів у рахунку Єгор Курбатов. Відзначається шайбою. Сьогодні день дебютних голів у Сокола. Курбатов кидає Благий. Відбиває Дубровський. Там положення не надто зручному. Був 2-2. Зараз не відбиває. На першій хвилині третього періоду, вдруге в матчі відігрується білий Барс. Ось так, такий початок третього періоду, у нас знову нічия. Ось цей кидок. І зараз... Що, відеоперегляд буде? Китка завдавав Артем Гребенник, шайба вилетіла з воріт. І у нас ось тільки на зараз хвилина минула. І на останній секунді першої хвилини третього періоду 3-2. Сокіл втретє повів в першій атаці після пропущеного голу. Ось це так гра. Ну і ключка Дубровському заважає захищати свої ворота. Шайба в воротах, 3-3. Все ж таки ця ключка зіграла свою рокову роль для Сокола, для його голкіпера в даній атаці білого Барсу. Втретє Біла Церква відігрується у матчі проти одного з лідерів чемпіонату.
Дубровський відбиває, пропускає. Вперше в цьому матчі білий Барс повів у рахунку 4-3. Неймовірна гра. Владислав Брага закидає шайбу з льоту Брага. Сисак шайбу підхопив і у Сокола знову з'являється можливість атаку розпочати все ж таки. Передача під кидок. Рубан! Він забиває! 4-4 Антон Рубан! 18-й гол в сезоні для 77-го номера Сокола, найкращого бомбардира. Медгельманов мчить до воріт. Рубан зараз передачу віддає, кидок, шайба в воротах. За 11 секунд до завершення овертайму Віталій Андрейків дочекався на передачу Антона Рубана. Парі матч. Вривайся в зарубу.